Андрій Георгійович, в нашій другій частині розмови я пропоную, щоб ми поговорили на тему «Нове покоління». «Нове покоління» – це не просто назва церкви, це рух, явище історичне, взагалі, релігійне. В світі, принаймні, в цій частині світу, де ми знаходимось. Ваша церква в Першотравенську, вона вже десь з 90-х років почала називатися «Нове покоління», хоча не починалася як «Нове покоління», да, але пізніше ви стали частиною цього руху, цього откровіння. І чому ви долучилися в цей мейнстрім нового покоління? Тобто, що в цьому откровінні, носієм якого тоді, принаймні, був пастор Олексій Лідяєв, вам здалося важливим і цікавим, що ви ухвалили рішення бути частиною цього на тому етапі? Ну, дивись, тут така справа. На той час я розумів, що моїх знань, моєго бачення, моєї віри, її недостатньо на те, щоб робити щось велике самому. Тому, ну, був невеликий вибір. Була... Ну так, да, згадані фактично дві. Слово «життя», «Слово життя» «Шведи» було, і «Нове покоління». Все, більш нікого не було. Да, з глобального, тому з великого. Ми між цими двома рухами, у нас був вибір, да? Ну, якось так сталося, що слово «життя», ну, я дуже гарно до них відносився, і до Ульфа Екмана, і до Карла Густава, і до їхнього вчення, у мене не було ніяких протиріч. Я приймав все, чому вони вчили, і багато речей, які вони давали тоді, я досі вчу з них на біблійній школі. Але, ну, якось російськомовний. Ну, да. Місцевий зрозумілий. Місцевий зрозумілий, смішний, вдохновений. По на той час людина, яка показувала бачення. Угу. І бачення було, ну, таке, яке захоплювало. От тому, ну, знаєте, був такий час, треба було кудись пристати. І ми вирішили от пристати до руху «Нове покоління». Звучало, що нам потрібно відкривати церкви, нам потрібно спасати людей. Да, от, ну, така була ідея основна, що от, всі церкви, вони потрібно, щоб вони росли, щоб вони відкривали нові церкви. Ну, така церква в Ризі була величезна церква. Да, тоді був такий рух, тоді таке бачення було. І, в принципі, це, ну, відгукувалось в серці. Коли і де ви перше побачились, познайомилися з пастором Олексієм? Ну, я побачився з ним давно. Я женився в 89-му році, і там один родич моєї жінки, моя жінка, вона там з п'ятдесятників. Ну, вона з п'ятдесятницького, да, такого, там сімейства, у них, скажімо так. У п'ятдесятників вже у них всі родичі. Да, це правда. Тому один родич, він через шосте знайомство, мешкав в Ризі, і Лідяєв там приїхав кудись якісь семінари читати в Дніпродзержинськ. Він каже, давай заїдемо на свадьбу, там у нас свадьба, помолися за мою сестру. Ну, отак вони... То Олексій був пастор у вас на весіллі? Так, ага. Так. 89-й рік, чи який? Так, скоріш за все, 89-й. Якщо дружина подивиться це інтерв'ю, вона матиме претензію, що ви не пам'ятаєте, в якому році було весілля, Андрій Георгійович? Вона знає, що це є мій один недолік, я не дуже добре пам'ятаю дати. А коли було, коли вже було таке серйозне знайомство, от коли ви ухвалили рішення стати частиною цього руху? Це вже... Ну, воно не було серйозне. Чи воно було так, воно не логічно? Було серйозне, да, воно... Це було якесь зібрання там десь в Мелітополі. Він приїхав туди, проповідував там. Це до пастора Токарєва, я так, так розумію, так, да, так. Володимира? І я пам'ятаю, ну, я підійшов, кажу, а так і так, давайте. Він каже, ну, все, давайте, вже в нас все добре. Ну, якось так. Ну, да, Олексій тоді пастор не дуже формалізував ці питання, якщо хочеш, долучайся. Да. Як він завжди любить говорити, вхід вільний, вихід ще вільніший. І вже ви стали частиною церкви «Нове покоління», але... Звичайно, я так думаю, їздили на конференції, які в Ризі регулярно відбувалися і відбуваються. Це липень, як правило, грудень. Потім в Україні виникло об'єднання церковного покоління, яке очолював Сергій Яковлєв.
Ви увійшли в це об'єднання чи ні тоді? Ви були частиною цього об'єднання? Ну, а знову ж, формально. Формально. І скільки тоді церков було на зустрічах, там говорилося тоді? От скільки тоді церков було в об'єднанні «Нове покоління в Україні»? Наскільки це було явище великим в Україні? По формальних цифрах. Дуже, дуже важко. Ясно, що касети всі дивилися. Дуже важко зараз згадати. Чому важко? Ну, проводились конференції в Дніпропетровську. В Дніпрі, Дніпропетровську. Там Сергій Адамович, він пастор завжди це організовував, добре організовував. Угу. У Сергія Адамовича, у нього дуже багато друзів, його поважають, до нього добре відносяться. Тому на цій конференції приходило досить таки багато людей в Дніпрі. І ну, неможливо було сказати, що це всі наші. Угу. Це були всі інші церкви, які просто приходили на конференцію. А пастор Олексій приїжджав? Так. Був, да. Угу. Так. Тому сказати, стільки нас було, дуже важко. Ну, були церкви, не знаю. Ну, можливо, церков було 70. Угу. Десь отак, можливо. Десь так. Я пам'ятаю конференцію в Києві нового покоління в Палаці Україна. Mm. Я там теж був. Тоді ще був єпископ Сергій Яковлів, координував церкви «Нове покоління в Україні». І мені здалося, що от саме після того заходу почали відбуватися певні рухи щодо зміни лідерства руху нового покоління в Україні. Чи так є, чи я помиляюся? Ну, я скажу за себе. Uh-huh. Да. Так сталося, що у нас тоді ж було це об'єднання. Яковлєв був президентом, він себе називав. Uh-huh. Хоча ну, його ніхто не вибирав, ну так сталося. В нього був там родич в Верховній Раді. Ну, вважали, що це допоможе нам якось рухатись далі. Uh-huh. Ми нормальні мали відносини, і я до нього зараз нормально відношусь. Він зараз у Сполучених Штатах проживає, служить. І ну, от у мене було більше за все церков. Протестантська церква України, хочу нагадати. Тоді у нас було, десь там, я не знаю, ну от 70, хай всі це були разом. Да? Ну, з них десь 50 це мої були. Мається на увазі церкви, які відкриті, які от, з вашим служінням, да, з реп-центрами в Україні. Да. Ну, якось так сталося, що Сергій, він почав, знаєте, рясу надягати, там, освячувати якісь там на кладбищах, офіси, все. Я йому кажу, Сергій, ну, я не приймаю таке служіння. Це перше ПЦУ було, Протестантська церква України, ну, вони да, так себе позиціонували. Я кажу, я не приймаю таке служіння, тому що... Вам форма не сподобалася ця, да? Ну, розумієш, коли людина робить щось там знизу, угу. Це одне. Коли ти мене представляєш десь, угу. То я не хочу, щоб питання, мене... Питання одна справа, якщо це твоя церква, інша справа, якщо очолюєш Союз об'єднання. Да? Ну так, тобі потрібно бути якимсь ну, прикладом, по якому б люди дивились, сказали, а, ну і всі у них. Значить, всі такі. Так. Тому у нас відбулася розмова, я йому сказав, кажу, Сергій, я не хочу так, я буду сам ну, рухатись і отак. Але потім я почав розмірковувати, що таке сам рухатись. Ну так, да, тут є церкви, які я відкрив. Але є ж церкви, які я не відкривав. І я розумію, що і далі будуть церкви, які я не буду відкривати. Да? Відкриють мої учні, угу. Учні моїх учнів. Можливо, зовсім інша людина, яка прийде з вулиці. Да? Тому... Я дуже довго до цього готувався і розробив устав, розробив бачення, як потрібно будувати рух ну, в Україні. Я не знав, що це буде ще й Росія, потім угу. Це була вже і Росія, потім це була вже Європа. І ми взяли систему таку, яка є в п'ятидесятників, у баптистів, ну, в традиційних протестантських рухах в світі. Виборні должності, єпископи, пастори. Ну, там досить такий великий був устав. Ну, і тоді, якщо я правильно пригадую, це десь 2007-2008 рік. Шостий. Да? Це шостий навіть. Шостий-сьомий рік відбувалися оці транзакційні процеси, перехід лідерства, руху так, «Нове покоління в Україні». Ми зареєстрували рух новий. Ми взяли програму, систему, ми зробили так, як воно повинно бути. А...
пастор Олексій втручався в ці справи, чи йому було не принципово? Тобто ви в церкви в Україні вирішуєте, тут, там буде єпископ, тут, Яковлев, Тищенко? Тут розумієш, яка ситуація. Кожен лідер, який би ти не був потужний, харизматичний, сильний, рано чи пізно він повинен організувати систему, яка могла б працювати незалежно від нього. Що я маю на увазі? Якщо ти хочеш побудувати щось велике, потрібні чіткі, зрозумілі правила, як це буде будуватися. Коли в тебе одна церква маленька, протестантська, ну так, ти можеш все будувати на своїх бажаннях. Сьогодні хочу те, завтра те, післязавтра ще щось. Да? І там тебе підтримує 20, чи 30, чи 40, чи 100 людей, чи навіть 1000 людей. От. Коли ти хочеш будувати рух, тобі потрібно дати людям правила, по яким вони будуть жити, по яким вони все будуть будувати. І от в 2006 році я про це замислився. Нам потрібні правила, нам потрібні закони, по яким ми будемо жити. Потім я прочитав дуже відомі книжки. Просила «Росія дождя у Господа». Mm-hmm. Франчук такий був. Да, історик. Історик. Да, дуже, протестантського 50-го. Дуже розумна людина, дуже така поважна. Я прочитав його книжки, як будувався п'ятидесятнический рух в Україні. Uh-huh. А ну, потім і в Росії, і потім по всьому Радянському Союзі. Я побачив, що люди спочатку заклали основи, принципи, систему. До речі, п'ятидесятнический рух, він по цим правилам до сьогоднішнього дня працює. Да? І тут я дивлюся з іншого боку, от ми, харизматична церква, бої без правил. У нас нема правил. У нас от сьогодні хтось щось придумав, давайте робити. А, ні, вже це не нравиться, давайте щось інше робити. А, давайте щось інше робити. І от, коли я почав цю ідею протягувати, звісно, я сказав, пастор Олексій, дивись, нам потрібна система, давай її зробимо. Тому що, якщо ми не збудуємо систему, ми не зможемо розповсюджувати все. У нас завжди буде щось обрізане, щось буде таке куце, ми ніколи не підемо далі. Ну, він не сприйняв це серйозно ні разу. Він не системна людина, він творча людина. Да. Розумієш? От з творчими людьми ми від них багато беремо. Але з ними ніхто не хоче мати справ. Чому? Тому що творча людина, вона сприймає світ своїми відчуттями. Він людина чутлива, він людина творча, за це його й цінують. За цього в нього є там пісні, музики, є потужні проповіді, вони є, да, тому що він сприймає світ відчуттям. Але відчуттями ти не збудуєш рух, відчуттями ти не зможеш відкривати церкву, відчуттями ти не побудуєш учнів, які підуть і будуть робити якісь справи. Потрібна чітка, зрозуміла система. І от оце, мабуть, була така перша в нас така ситуація, коли ми один одного не зрозуміли. Ну, але він тоді ж прийняв зміну лідерства в Україні, ну, яка де-факто відбулася. Прийняв з такою ухмилкою. На початку тоді створення в Україні от нового переформатованого об'єднання, да, в Україні, нове покоління. Да, сама велика проблема в чому? Що маючи авторитет, і дивлячись, як ми будуємо якусь систему, він завжди втручався в цю систему, щоб щось там зламати. Да? Що це не важливо, що це не так воно, ну, потрібно людям. Я от зараз до цих трошки конфліктних питань трошки пізніше хочу окремо підійти. На початку було кілька пасторів, які були в частині створення нового об'єднання за вашого лідерства. Це пастор Цалко, пастор Шмуллер. Пастор Олексій тоді ще часто регулярно приїжджав в Україну, кілька разів на рік. Я пам'ятаю, що його участь в євангелізації величезній, яку ви проводили. Не євангелізація, а служіння з Беніхіном в Дніпрі на стадіоні. Він тоді ще був. Я не пам'ятаю, що він ще був після цього.
здається, ще один чи два рази приїжджав в Житомирській області, був захід. Після цього його візити в Україну припинилися. Його відсутність можливості приїжджати в Україну. Наскільки церква «Нове покоління» в Україні могла і може зараз впливати, ну вже зараз ви вийшли фактично з цього об'єднання, на те, щоб йому був наданий дозвіл. Тобто це питання, що йому немає дозволу в'їжджати в Україну, чи це питання якогось міжцерковного діалогу про недоречність його візиту в Україну. Тобто в цьому більше релігії чи більше от міжнародної безпеки і політики? Я можу судити про ситуацію тільки з того куту, з якого я це бачу. Да? Я не можу там... Да, от з вашої бачення. З моєї точки зору все було дуже просто. Все було дуже просто. Йому закрили перший раз в'їзд там, під час того, як до влади прийшов Ющенко. Угу. Я не знаю, хто це робив. Я не знаю, хто на це впливав. Але я зробив все можливе, щоб йому цей в'їзд відкрив. І я зустрічався з поважними людьми. І був навіть дзвінок тоді від президента. Угу. І йому відкрили в'їзд. І він в'їхав знову. Другий раз теж йому закрили в'їзд. І другий раз тоді нам допоміг людина, яка була Тарасюк, по-моєму, який був міністром... Міністр закордонних справ Борис Тарасюк. Я думаю, що це про нього йдеться. Так, він допоміг, і йому відкрили в'їзд. Третій раз, коли йому закрили в'їзд, це було порушення. Угу. Він приїхав у Вінницю, і тоді на служіння прийшла людина, уповноважена з прав релігії. І він запитав у пастора, каже, слухайте, ну ви не взяли розпорядження про те, що ви можете заїхати. Да? Угу. Ви проводите служіння. Ну, така у нас правила була, що кожного гостя, якого ми запрошуємо... Для участі публічній релігії. Да, потрібно брати дозвіл. Ви не взяли дозвіл. Ну, цей пастор віднісся несерйозно, він сказав, я не хочу вас слухати, ми то робимо те, що ми робимо. Да? Я на ці церкви не мав впливу, я на цей виклик його, на його приїзд не мав ніякого впливу тоді, це були інші церкви. Mm-hmm. Ну, вони так от стались. І тоді йому закрили в'їзд. Тоді був такий, така людина головою, гарна людина, Саган. Mm-hmm. Держком релігії так. Очолював. Так. І я до нього приїхав, він каже, розумієш, каже, ми нормальні люди. Ну, якби з нами просто поспілкувалися і сказали, ну да, вибачте, не взяли дозвіл наступного разу. А нас просто послали. Угу. Тому більше він сюди не заїде. Ну, ми з ним довго спілкувалися. Я кажу, слухайте, давайте під мою відповідальність, кажу, от ви все зробите і все. І він пішов на зустріч, і ми підписали тоді листи, там я написав, що... Кожний приїзд, я буду старатись зробити все можливе, щоб він ніде нічого не порушував, і все, щоб все було добре. В принципі, він якийсь час ще їздив, було все добре, а потім десь там в Житомирі, це вже була Служба безпеки, угу. На них я вже ніякого впливу... Да, вже на це важко впливати. Я не мав ніякого впливу, я нікого з Служби безпеки не знав, не знав, з ким там спілкуватися, і коли там йому закрили в'їзд, ми писали, ми колись написали 1000 листів на Службу безпеки. Ми питались якісь рухи робити, але це вже було з нашого боку неможливо. Перед тим, як фіналізувати тему розмови про стосунки з пастором Олексієм, з новим поколінням, ще не можемо ми не зачепити тему таких гучних, я не знаю, це відлучення з церкви, які вам були зроблені. Ні, не відлучення. Це не відлучення, а це, скажімо так, про припинення стосунків, скажімо так, або припинення їхньої формальної участі в новому поколінні. Я маю на увазі і пастора Ніволіна, і інших пасторів, і Єфремочкіна трошки раніше, коли ви заявили, що він більше не асоціюється з новим поколінням. Тобто про ті випадки, де, в принципі, немає
там гріховних причин, ну, скажімо так, в моральному сенсі цього слова, а з боку складається враження, що більше причина в питанні етиці стосунків або підпорядкуванні тощо. От так, щоб фіналізувати це питання, чому ви ухвалили такі рішення? Ну, дивіться, по-перше, я ж не ухвалював рішення там виходить там або розривати стосунки. Якщо ви замітили, я зовсім не висловлювався на цю тему ніяк, крім одного листа, в якому ми пояснили, що... Ні, про об'єднання от потім окремо, от про ці випадки от по людях, по служителях, про які я говорю. Тобто, тому що вони не залучаються в структуру, яка для вас є важливою. От для вас важливо, щоб людина була частиною структури. Саме це є для вас причиною, чому слід розійтися. Ну, дивіться, я б не хотів, знаєш, вдаватись в деталі цих всіх справ, да, вони такі, досить такі, ну, довго про це треба розмовляти. Це... Навіть якщо не про імена, але в принципі, от для вас, принципі, що є принципі, важливе? В принципі, я скажу так. От принцип в тому, щоб людина була частиною. Я хочу вивести оцей принцип. Це дуже важливо. Коли ми зробили об'єднання, ми вибудували конкретні правила. І от одна з проблем була, це те, що в ці правила, використовуючи свій авторитет, дуже часто втручався Олексій Ледяєв. І ці правила, можна сказати, руйнував. І я гадаю, якби не було втручання Олексія Ледяєва, то не було б ніяких проблем ні з Єфремочкиним, і не з усіма іншими. Це було втручання з сторони для того, щоб показати, ну, всю несерйозність цієї структури, цієї системи, цього керівництва, цієї влади. І він це робив постійно. Я вам скажу, не було б його втручань, то не було б ніяких проблем з цими людьми. Тобто, я так розумію, що це були ваші певні, в тому числі, дисциплінарні стосунки з певними служителями, але вони своєю чергою приймалися в ризі. Я думаю, що і вони залучалися не були б, в служінні. Ні, вони б не були б ніяких дисциплінарних, не потрібно було. Я б знаходив би спільну мову з усіма. Знаєш, коли нема втручання третього, то завжди можна з усіма знайти спільну мову. Ви два масштабних лідера, скажімо так. Пастор Олексій, безсумнівно, це масштабний лідер, це історична особистість. Пастор Андрій Тищенко, це масштабний лідер, якщо говорити про кількісні, скажімо так, показники, да, то церкви, люди, звісно, це в структурі міжнародні нового покоління, українське нове покоління було, звісно, найбільшим, якщо говорити про кількісні показники. І навіть ми в Дії Святих Апостолів бачимо іноді напруження в стосунках між знаковими лідерами, служителями того часу. Тому воно завжди нібито неприємно, хоча я не дуже драматизую такі історії. Це питання, які так чи інакше іноді періодично виникають. Спілкуючись з пастором Олексієм, я з його боку ніколи не зустрічав. Він, коли мені згадував про Андрія Тищенка, він завжди з повагою говорив і фіксував масштаб і ефективність вашої роботи і служіння в Україні. Те саме хочу сказати про вас. Скільки разів ми з вами спілкувались в особистій розмові, навіть поза камерами, я ніколи з вашого боку не чув якогось такого принизливого ставлення до пастора Олексія. Це я так можу засвідчити перед камерами. Ось. Але от масштаб особистості, масштаб, можливо, різного розуміння тактики і методів служіння, він рано чи пізно призвів до того, не знаю, називаєте ви це конфліктом чи ні, який стався. Тобто, що пастор Олексій ухвалив рішення, скажімо так, що оголосити, що українське нове покоління вже не є частиною міжнародного нового покоління. Для вас це було? Пане Руслане, дивись, я от хочу сказати так, от то, що ми спочатку говорили, людина, яка сприймає світ відчуттями. Да, ви різні люди, абсолютно. Відчуттями, да? Психотип і метод служіння. Оцей все лист народився, да? Оці всі фрази, там, бандитський режим, ОПГ. А що сталося? А нічого не сталося. Просто нічого не сталося зовсім, да? Я приїхав проводити служіння в Ризі. Я дуже часто туди їздив, дуже часто там проводив служіння. І формальна причина, що ви фактично відкрили церкву в Ризі. Я не відкрив, вона там була. Ну, була, да. Вона там була, і
Це була церква, яку відкрила людина, яка уїхала. Яка з України поїхала. З України, да. Він, теж хороший служитель, теж він люблю, каже, та поважаю. Я, пастор, ну я хочу з тобою спілкуватись, я хочу працювати, а чого ні? Ну приїхав я до нього проповідувати. А причина була настільки банальна. Розумієш, от всі ці великі слова, вони вийшли з чого? З того, що син цього Артура, маленький хлопчик, 10-річний, не знаючи, що це діти Лідяєва, дав їм трактатку з запрошенням на моє служіння. Ну, він їх побачив на вулиці, Андрій, дав їм трактатку. Ясно, що ми, в протестантській традиції немає такого поняття, як канонічна територія. Да? Я не хотів би його вводити, бо я до нього трошки скептично ставлюся. Тому, звісно, всі можуть проповідувати всюди, і царство Боже має докладати тут на землі всіх зусиль, щоб заснувати якомога більше церков і врятувати якомога більше людей. Ось тут, але тут питання таке. Там, зателефонували, прийшли, поспілкувалися. Суто з тої точки зору, що ви є єпископом церковного епокоління в Україні, і ви приїхали в Ригу. Мені здалося, що саме це було точкою напруження. Знаєш, що не було точка такого... напруження з чого з'явилася? Вона з'явилася, я розповів йому, кажу, така ситуація у мене з цими людьми. Кажу, що мені робити? Він мені каже, ну, звісно, вже не можете домовитись від Луча. Я кажу, ти підтримаєш це чи ні? Він каже, так. І він пише листа. Він все підтримує. І потім він... Через якусь там кілька тижнів він з ними вже спілкується, як вроді нічого не сталося, і все. В мене, знаєш, мені потрібен був час, щоб я зрозумів, як так можна. Ну так же нельзя. Або скажи «да», або скажи «ні». Ну так нельзя. Ти кажеш мені «да», ти пишеш листа, і тут ти робиш ну, рухи, ну, прям протилежні тому, що ти заявив. Суперечить, да, тому, що нібито от ви домовились. В мене непорозуміння. Я не розумію цих речей. От я зробив видержку, зробив паузу, я не спілкувався. А те, що у нас є служіння, ну, воно є. І я приїхав проповідувати для українців. До речі, 400 людей в залі. 70 з лишнім на покаяння. По закінченні служіння стала черга до виходу з залу. Вони в коридорі стояли, людина. Так, це на базі церкви на пастора Артура та Дідішвілі, да? Відбувалося це в Ризі. Це були зовсім нові люди. Ніякого відношення до церкви їхньої я не мав там. Я проповідував для невіруючих людей, молився за невіруючих людей. Багато людей отримали зцілення, звільнення. Слухай, а що в цьому погано? Так склалося історично вже, в стосунках певна справа, історія накопичилася. Все закінчилося тим, що пастор Олексій оголосив те, що він оголосив, що українське нове покоління не є частиною міжнародного. ОПГ. Ну, не буду загострювати. ОПГ. Да. До речі, не є частиною міжнародного. До речі, я вважаю, що за такі вислови треба вибачатися. Я не знаю, може навіть і пастор Олексій після того трошки пошкодував про деякі формулювання, я не знаю точно, але я так припускаю. Бо перед спілкуваннях перед тим я ніколи не чув з його боку от якогось такого зневажливого такого ставлення. Да, він говорив про специфіку поведінки деяких пасторів, які приїхали і у специфічний спосіб з ним спілкувалися. Да, в нормальний спосіб. Просто люди спитали, чому ти обіцяв це, а зробив оце. Да, але сталося те, що сталося, тепер ви йдете різними шляхами, і хай Господь благословляє зусилля, місію, яке от є... Пане Руслан, дивись, я от хотів би риску підвести. От історія, вона є, яка вона є. Да, і там щось з неї викидувати, щось там переписувати, я не збираюсь. От те, що є, то є. Є позитивні речі, так, вони є. Є негативні речі. Так, вони теж є. Настільки багато позитиву, настільки багато негативу. Ну, там у відсотках пояснювати я не зможу пояснити. Да? Але було і те. І коли це сталося, знаєш, ти побачив, я нічого не казав. Ніде. Ну так, да, це була витримана. Така... Хоча мене провокували десятки разів, скажи те. Дух Святий мені сказав, їдь в Ізраїль.
Кажу, війна. Я не можу з України виїхати. Чого я туди? Мене пустять в Ізраїль, мене не пустять в Ізраїль. Я отак от молюся, мені Дух Святий каже, їдь в Ізраїль, я тобі щось скажу. Я починаю дзвонити Сауловичу, кажу, а можна якийсь виклик там з Ізраїлю? Він каже, ну там у мене якісь врачі. Потім я дзвоню Сергію Шидловському. Ну, він там на молитву мене запрошує, ця, що відбулася. Да, яка в травні була в Таліні за Україну. І каже, а ти не хочеш на молитовний сніданок в Ізраїлі? А я кажу, а коли? Він мені називає ці дати, які я запланував на поїздку в Ізраїль. Він мені ці дати називає. Мені від президента приходить виклик в Ізраїль. Я їду в Талін. Потім після Таліна зразу їду в Ізраїль. Я кілька днів там молився. І коли вже в літаку я летів назад, в мене з'явилась така фраза, вибачте, російська. Я вірю, що це фраза від Бога. Неізбежний історичний етап в розвитті нашої церкви. Кожна церква, кожен рух, який хоче розвиватися, розповсюджувати. Він повинен себе відв'язати від прізвища і прив'язати себе до системи. Це сталося колись з п'ятдесятниками. Їх зараз ніхто не називає варанаюцями. Це сталося колись з баптистами. Їх ніхто не називає пашковцями. Це сталося з адвентистами. Їх ніхто не називає уайтовці. Вони відокремили особистість від руху. І це вірно. Чому мені потрібно і нашим братам завжди відчувати якийсь вплив, який розвалює систему? Тепер всі лідери, які будуть в нашому русі, вони повинні будуть працювати на цю систему. І посилювати її, і задавати їй тон, і задавати їй рух. Я повернувся з Ізраїля з чітким баченням всього того, що Бог робить. Коли це все сталося, ну, звісно, хаос в голові, хаос в серці, я нічого не можу зрозуміти. Мене набирає Мадабука, він мені ніколи не телефонував, ніколи. А то він мене набирає і каже, що ти збираєшся робити? Я кажу, та що збираюся? Ти що робив, те й буду робити. Для глядачів Ансела Мадабука, людина, яка багато десятиліть, є одним з ключових таких він друг, служителів. Він друг в новому поколінні, Олексія, близький друг пастора Олексія Лідяєва. Да. Він 25 років, він їздить в Ригу, і все, він каже, послухай, от то, що зараз сталося, каже, це зробив Бог. Каже, тобі не треба нікого звинувачувати. Це зробив Бог. Це було підтвердження того откровення, яке я отримав в Ізраїлі. Мені підтвердив це Ансел Мадабука. Потім я побачив ще багато підтверджень, спілкуючись з іншими братами. Так, це потрібно було статися. І воно сталося. Чому? Тому що нам потрібно будувати рух, який ми можемо залишити після себе. Який не буде прив'язаний навіть до якоїсь видатної особистості, але який буде системний. Змінюється водій автобуса, але автобус продовжує курсувати по тому маршруту, який був намічений з самого початку. Саме тому я і не драматизую цю ситуацію, хоча вона безсумнівно може бути болючою для багатьох людей. Комусь біль, вона біль приносить безсумнівно. Але знову ж таки, як я й казав раніше, ми бачимо такі історії в діях святих апостолів, коли служителі, великі служителі, історичні особистості навіть, вони на певному етапі, знову ж таки, через причину різного або власного психотипу, або різного бачення, характеру, розходяться. Ну так було між Варнавою і Савлом. Варнава був перша людина. Так, це фактично дуже... Він був першою людиною, він мав якесь служіння, він ввів Савла в спільноту, в християнську.
І потім вони розійшлися. І Савл став Павлом і почав будувати систему. Розумієш, це важливо. Ну так, да, і заклав основи християнського віручення. Да, а всі наші відчуття, так, ми маємо на них право. Але... Хоча для старту, мабуть, от те є важливішим, це емоція. 100%. Да. А вже але потім, що воно... Все. Кожен рух починається з харизматичної особистості. Да, але кожен рух, рано чи пізно, він... повинен перейти на системну роботу. Угу. Якщо він не переходить на системну роботу і рік, два, 10, 20 все прив'язано до одної особистості, то цього руху вже нема. Його вже нема, структурно його нема. Дякую дуже. От я думаю, що от про системність, про майбутнє, як працювати далі, поговоримо в нашій наступній бесіді, спілкуванні. Дякую дуже, Андрій Георгійович. Дякую. Да, і побачимось в нашій наступній студії.